Для підтримання життєдіяльності людини присутній дефібрилятор, перфузор, відсмоктувач, набір шин, реанімаційна валіза. При виїзді машина кожна забезпечується певним набором медикаментів. Так розповідає про реанімобіль виїзної консультативної спеціалізованої медичної допомоги старший фельдшер відділу консультативної допомоги Сергій Яцишин. Не так давно було транспортування з польського кордону нашого заробітчанина, який отримав отруєння парами хімічних речовин. Була зупинка серця в нього в Польщі. Ми його забирали сюди на батьківщину. Завдяки нашому обладнанню, автомобілям, ми його вдало дотранспортували до Наєвецької районної лікарні. А це диспетчерська медицини катастроф Хмельницького обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. У її складі діє єдина центральна оперативна диспетчерська служба по відділу виїзної консультативної допомоги. Туди надходить виклик з районної лікарні. Ми формуємо бригаду в залежності від профіля, який потрібний тій чи іншій районній лікарні. На протязі до 40 хвилин збирається бригада і виїжджає на місце події, на місце виклику. Бригади у нас можуть формуватися хірургічного, терапевтичного профілю. Замовляє районна лікарня, в якій трапилася ситуація, що кваліфікації спеціалістів, які знаходяться на другому рівні, не вистачає, і вони кличуть на допомогу спеціалістів більш вищої кваліфікації. Про варіанти допомоги додає. Можливо, надання або консультативної допомоги, або на місці оперують в районній лікарні, але якщо це потрібно надання більш висококваліфікованої допомоги, то даного хворого в супроводі бригади спеціалістів транспортують в обласну лікарню. Я зрозумів. То це якийсь суїцид? На які таблетки не зрозумів? Тобто вона в свідомості? Я зрозумів. То може би її в скарженці? Це розмова завідуючого реанімаційно-консультативним центром Хмельницької обласної дитячої лікарні Олега Юрчишина з одним з лікарів бригади, що була на виклику в районі. Дві бригади, які обслуговують лікарні, центральні районні лікарні області, це у нас дві бригади – педіатрична і неонатальна. Обслуговується порядка 700-800 викликів в рік. Приблизно от за минулий 20-й рік це приблизно 399 викликів педіатричної бригади і порядку 350 викликів неонатального профілю. Якщо в районі якомусь народжується дитина, яка потребує надання вищої кваліфікації, скажімо так, вони викликають нашу бригаду. Виклики є різні, в тому числі діти після ДТП, черепно-мозгових травм, отруєння, розповідає дитячий анестезіолог-реаніматолог Хмельницької обласної дитячої лікарні Андрій Коломій. Травматичною спробою був здійснений постріл у голову, і дитина із проникаючим пораненням головного мозку була транспортована із району у місто Хмельницький обласну дорослу лікарню. Під час транспортування в дитини сталася зупинка дихання, було надано невідкладну допомогу, перевели дитину на штучну вентиляцію легень. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.